Ні для кого не секрет, що медицина в нашій державі, згідно з Конституцією, має бути безплатною. Та вже такою не є багато років. Гадаю, кожному доводилося стикатися з платними аналізами та різними медичними послугами. Сьогодні багато говорять про реформування медичної галузі. Хтось панацеєю від непростої ситуації в медицині називає добровільне медичне страхування. Одне із ключових питань, яке ставиться в завданнях реформування галузі охорони здоров'я – це створення страхової медицини. Це характерно для цивілізованого світу, Західної Європи, Сполучених Штатів Америки. Страхова медицина вже працює впродовж не одного десятиріччя. В нашій державі вона працює і активно починає працювати лише декілька років. Нещодавно одна із страхових компаній завітала в Коростень, аби запропонувати свої послуги. Представники компанії зустрілись з керівниками бюджетних установ міста та розповіли детально про програми добровільного медичного страхування. Сьогодні страхові компанії пропонують велику кількість програм як для корпоративних, так і для індивідуальних клієнтів. Чи переживеться добровільна страхова медицина в Коростені, покаже час. А поки що представники страхової компанії зустрічаються з колективами та пропонують свої послуги. Там десь.